Це відео записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна – це світло». Я, Олійник Олена, живу в селі Куропатники. Мені 12 років, навчаюся в 7 класі Куропатницького навчально-виховного комплексу. Також я навчаюся у школі мистецтв імені Миколи Бездільного, міста Бережани, у 6 класі вокально-хорового відділу. Я буду виконувати пісню про маму, слова і музика Лесі Горової. Кожна струна серця її не дрімає, як на землі миле дитя підростає. Крик та малу треба навчити всьому, що найсвятіше, щоби не лились мамині сльози пізніше. Дай Боже їм.